Богатирські вітання із Дубенського замку, історія якого сягає аж 10-го століття, коли тут виникла фортеця. Ну, а наприкінці 15-го століття вже було споруджено Дубенський замок. І сьогодні він приймає не лише туристів, тих, хто цікавиться історією, але й тих людей, які є шанувальниками стронгмену. Бо ось він – майданчик богатирської слави, де будуть змагатися біля підніжжя древньої фортеці ті атлети, які намагаються увійти до десятки найкращих у національному рейтингу, щоб виступити на турнірі «Найсильніша людина країни». Богатирські вітання! Федерація стронгмену України та я, Сергій Конюшок, вітають вас! Сьогодні чудовий, палкий, жаркий літній день. Ми сьогодні зібрались тут у Дубно для того, щоб провести черговий етап Кубку України зі стронгмену. На тлі цієї історичної пам'ятки Дубенського замку 8 найкращих атлетів з усієї країни кинули виклик один одному у богатирській силі. Тож ми подивимось, хто буде сьогодні переможцем. Поїхали! Роман Шмигельський відкриває парад учасників етапу Кубка України. Олександр Кочергін – віце-чемпіон держави у ваговій категорії до 110 кілограмів. Андрій Бурштин – срібний призер у абсолютній ваговій категорії, також на чемпіонаті України. Побореться за десятку найкращих, звичайно, і Руслан Петруня з Києва, який від змагання до змагання покращує свої результати. Олег Пилип'як – бронзовий призер чемпіонату України у ваговій категорії до 110 кілограмів, також серед претендентів на десятку найкращих. Іван Шарий активно дебютував у цьому сезоні, Роман Гнідан із Чернівців і, звичайно ж, досвідчений Віталій Міхеєв, свого часу чемпіон України і віце-богатир України, доповнює вісімку претендентів на перемогу у Дубному. І, звичайно, не забудемо і про арбітрів. Сьогодні обслуговують змагання чинні атлети Микола Василюк та Павло Гайша. Усе ретельно нотуватимуть секретарі змагань Тетяна Потапчук та Альона Дьоміна. Ну і, звичайно, головний рефері турніру Василь Вірастюк, який виноситиме остаточний вердикт щодо результатів атлетів. Величезна, богатирська вантажівка вагою 8 тонн, яку треба протягнути на відстань 20 метрів. І хто буде швидший у цій вправі, той і переможе першу вправу нашого турніру – трекпул. За жеребкуванням саме Роману Шмигельському розпочинати цей турнір. 8 тонн першим буде тягнути саме він, і його орієнтир буде вже для решти учасників. Роман Шмигельський виступає достатньо стабільно, намагається підвищувати свої результати з метою увійти до чільної шістки. Видно у нього прогрес. Ну і цілком реально, щоб потрапити до десятки найкращих українських стронгменів. Спочатку маленькими кроками намагається розігнати 8-тонну махину, так? Це робити непросто, а потім дуже важливо утримувати цей темп і, звичайно, бажано його збільшувати. Не просто поки що йде у Романа Шмигельського, але у цьому випадку можемо сказати, що найважливішим є поступ, поступальний рух. І от зараз трохи пришвидшується поступово, 20 метрів дистанція. Роман Шмигельський половину вже дистанції точно подолав. Ну що ж, треба намагатися додати, очевидно, є невеличкий нахил, це завжди утруднює роботу. Не просто зараз, от бачите, як потягнуло навіть дещо назад Романа Шмигельського. Але робить він, робить кроки один за одним, зупинився. От тільки варто було це сказати, як зупинився Шмигельський. Ну, очевидно, якась мертва точка і ліміт часу 11 метрів 83 сантиметри пройшов. Все ж таки цей нахил його здолав, не давши можливість повністю пройти дистанцію. Подивимося, яка буде відповідь опонентів Романа. Першим із них Олександр Кочергін. Чистолюбний атлет із Чернівців. Насправді лише на фініші чемпіонату України поступився більш досвідченому Павлові Гайші, який традиційно бере стабільністю. Сьогодні Гайша тут на турнірі виступає у ролі рефері, а Василь Вірастюк дає сигнал. Подивіться, як пробуксовує Кочергін. Так, нахил дається в знаки. Дуже непросто, коли позаду тебе 8 тонн, ще й догори. Хай незначний цей нахил, а він є. Догори тягнути автомобіль, який щойно ти послабиш натиск,
куди тягнути тебе усіма своїми 8 тоннами назад. Пробуксовує помітно Кочергін. Ліміт часу лише 60 секунд на 20 метрів. І ми бачимо, що просто проковзують кросівки Кочергіна. І врешті він зупиняється. Пройшов усього лиш 39 сантиметрів. Андрій Бурштин стартує наступним. Він загалом любить тракпол, але це така дисципліна, в якій важко щось передбачити, оскільки все залежить від поверхні, від уже згаданого нахилу, від якоїсь ямки, яка цілком природньо може бути на доріжці. Василь Вірастюк дає сигнал, і Бурштин впирається, намагаючись відштовхнутися, і ой-ой-ой-ой! Порвалося дишло. Ось такий фальстарт. Ну, це не з вини атлета. Давайте подивимося слоу-моушен, він вражаючий. Атлет натягнувся, як струна, щоби відштовхнутися, і тут рветься богатирське дишло. Андрій Бурштин отримує переспробу у зв'язку із тим, що не з його вини вийшов із ладу еквіпмент. Знову старт. І Андрій намагається зробити те саме. Так само натягується, так само відштовхується, але машина стоїть на місці, як вкопана. 8 тонн все ж таки, як-не-як. Плюс є нахил, є навіть невеличка ямка, і таким чином дуже непросто, бодай трішечки зіштовхнути автомобіль зі стартової лінії. Таке буває, просто таки мертва конструкція. І ось 38 сантиметрів. 1 сантиметр, до речі, програє Олександру Кочергіну Бурштин. Зараз Руслан Петруня. Звичайно, при такій специфіці, при такій поверхні і при таких невисоких результатах досягнення Шмигельського, який пройшов більше 11 метрів, виглядає просто таки гросмейстерським. Руслан Петруня намагається зробити те, що не вдалося Бурштину і Кочергіну, і поступово машина зійшла з місця, але ви бачите, далі не рухається, тому що є нахил, і вона потрохи відкочується назад, якщо не отримувати її в натягові. Руслан Петруня намагається це зробити, аби не втратити уже здобуті сантиметри. Подивіться, як він рухається, перебираючи ногами, намагається хоча б ще трохи просунути машину вперед. 43 сантиметри. Ну, це краще, ніж у Бурштина і Кочергіна, принаймні. Але значно гірше, ніж у Шмигельського. Олег Пилип'як, молодий і доволі міцний хлопчина, який здобув бронзу на цьогорічному чемпіонаті України, також намагається зачепитися за десятку найкращих у національному рейтингу. Подивимося, навалився всім тілом, звичайно, це треба використовувати не стільки масу, як силу тіла, будучи ричагом, який тягне за собою автомобіль. Звичайно, якщо би була можливість підтягуватись за канат, як часто буває, це би допомагало, але тут завдання ускладнене. Немає каната, за який можна підтягуватися, треба лише використовувати силу свого тіла, запряжену у те, що ми називаємо богатирським дишлом, у ці лямки. Свисток, і 22 сантиметри зумів лише протягнути машину Олег Пилип'як. Ну, ось такі результати сьогодні у цю спеку. Тепер черга Івана Шарія. Потужний хлопчина, так само, як і його земляк Роман Шмигельський, який поки що залишається лідером у цій конкретній вправі. Іван Шарій також хлопець достатньо сильний. І тут грає роль цей ричаг сили. Подивіться, машина зрушилася, тепер важливо тягнути її далі за собою. Це дуже, звичайно, непросто. Ми вже у цьому з вами пересвідчилися на прикладі усіх попередніх атлетів, які виступали. Трошечки пішла машина і що, все. Результат Шарія 22 сантиметри. Ось так намагається її потягнути, але це, на жаль, не допоможе. Роман Гнідан. Тепер його черга. Двоє чернівецьких атлетів Бурштин та Кочергін уже тягнули. Найкращі результати з них показав Кочергін – 39 сантиметрів, 38 у Бурштина. Ну, подивимося, на що спроможеться Роман Гнідан. Подивіться, швидко-швидко перебираючи ногами, намагається він все ж таки досягнути кращого результату, але ковзають кросівки, ковзають по поверхні і поступу немає.
просто мертвою конструкцією стоїть зараз автомобіль. Ви бачите, водить атлета з одного боку в інший, а результату фактично немає. Просто ривками атакує Роман Гнідан, але лише 23 сантиметри його результат. Ну і нарешті Віталій Міхеєв на фоні усіх цих марних спроб. Подивіться, Міхеєв зрушив автомобіль, гарний старт. Хороший був рух, коли ще свіжі сили. Це перша вправа і треба цей фактор намагатися використати. Ось так буває, Шмигельський першим стартував. Здавалося нам, що інші підуть більше, а от ні. Саме Шмигельський залишається лідером і навіть Віталію Міхеєву з усією його міцністю та досвідом не вдається пройти більше. 40 сантиметрів – це третій результат. Абсолютно не дивно, ну, для нас, як для спортсменів, адже на змагання завжди трапляються такі сюрпризи, особливо з такими нестандартними снарядами, як автомобіль. Так, таке буває, сьогодні спека, автомобіль постояв трошки більше, решту спортсменів не змогли протягнути повну дистанцію. І в цьому немає нічого страшного і дивного, адже вони все рівно боролися. Ви бачили, що вони все одно боролися, хоча бачили, що це фактично неможливо. Тому ще раз підтримаємо наших спортсменів оплесками. Дякуємо їм, що вони не здаються. А зі своєї практики я можу неодноразово згадати такі випадки, коли не тягнули автомобілі і просідав не тільки асфальт, а й плитка просідала. Рвалися лямки, бувало, ми взимку змагалися, хтось один, знаєте, йде по втоптаному снігу твердому, а хтось уже, хто останній, йде в каші. Ось, тому тут немає нічого дивного. Це спорт, тут завжди є сюрпризи, отож завжди підтримуємо, так, наших спортсменів аплодисментами, свистами, хто чим може. Роман Шмигельський та всі інші. Так можна охарактеризувати першу вправу на турнірі. Шмигельський – 11 метрів 83 сантиметри і перше місце, а друге – Руслан Петруня – лише 43 сантиметри. Третій із 40 сантиметрами посів Віталій Міхеєв. Ось такий контраст. Ну що ж, це стронгмен, це спорт. Усяке буває. Тепер чекаємо продовження і справді запеклої боротьби і великої щільності результатів. Справи треку Роман Шмигельський, який найкраще, рази найкраще протягнув сьогодні вантажівку. Звичайно, що, як казав Василь Вірастюк, сталися знаки велика спека і під вантажівкою просто протиснувся асфальт. І таке питання, Романе, це фарт, везіння чи майстерність? Це сила волі. Вон я. Сила волі. Так, я думаю, що всі були в однакових умовах. Давайте породимо. Бо спортивно підходить до боротьби Роман Шмигельський, ми йому аплодуємо. Отже, другою вправою сьогоднішнього турніру є дамбл. Це підняття гантелі 90 кілограм, яка важить однією рукою за хвилину часу на кількість разів. Василь, я знаю, ти маєш рекорд у цій вправі. Ну так, я взагалі, напевно, був основоположником цієї вправи якби в світі, тому що виступав на змаганнях Арнольд Класік, і саме там ця вправа з'явилася першою. Для нас це було абсолютно невідомо. Вага спочатку була 75 кілограмів, наступного року це вже було 92 кілограми, почали встановлювати рекорди. І ось в 2007 році я короткий час був рекордсменом світу, піднявши цю вагу на 8 разів. Потім почали підіймати вже на максимальну вагу, ось, але це вже відбулося тоді, коли я не виступав. Ну, я нагадаю, що повторив досягнення Василя Вірастюка Володимир Рекша зі Львова з вагою 90 кілограмів, а рекорд України на максимальну вагу підняття дамбл становить 136,5 кілограми і встановив його минулого року Олексій Новіков. Так, ми встановлено на чемпіонаті України минулого року 136,5 кілограмів. Іван Шарий та Олег Пилип'як розпочинають дамбл. Обоє хлопців розділили заключну позицію у тракпулі, протягнувши усього 22 сантиметри. Ой-ой-ой-ой-ой, який удар зараз отримує Пилип'як.
зробив він перший підйом, і ви подивіться, як резонувала гантеля від шини просто в обличчя. Тримається не то за ніс, не то за око Олег Пилип'як. Що, буде продовжувати? Тим часом Іван Шарий, його спроба аж надто довго тримає гантелю на плечі. Що? Ні, невдало, не вставляє лікоть. Йде на ще одну спробу Пилип'як. Ні, не може підняти гантелю. Все ж таки дуже болісний удар він отримав від цієї 90-кілограмової гантелі. Кров ми бачимо на обличчі. Потрібна медична допомога. Більше одного разу, на жаль, просто фізично не може підняти Олег Пилип'як. Що Шари? У нього ще одна невдала спроба і відмовляється. Ось така несподіванка. Подивимося ще раз. Фіксує перший підйом Пилип'як і ось відскакує гантеля просто йому в обличчя. Атлет якраз схилився для того, щоб знову взяти снаряд для підйому. І ось тут така несподіванка, як пружина спрацювала гантеля. Сподіваємося, що все буде добре. Андрій Бурштин виходить на майданчик. Він буде підіймати гантелю одночасно з Романом Гніданом. Тим часом надали допомогу Олегу Пилип'яку. Все нормально, нічого аж надто серйозного. Олег зможе продовжити змагання, і це найважливіше. Ну, тим часом хлопці, звичайно, будуть тепер уже обережно ставитися до резонансу після того, як опускатимуть гантелю. Ось фіксує перший раз і руками страхує себе Бурштин. Але, на жаль, сьогодні не щастить Бурштину, у нього і лямки поламалися, і при тому, що й розвалилася гантеля, але зараз дають йому можливість підіймати гантелю земляка Романа Гнідана. І це вже другий вдалий підйом у Бурштина. Ну, в цьому сенсі пощастило. Тому bad luck змінюється на good luck для Бурштина, і він уже третій раз фіксує вагу і продовжує. Є четвертий підйом. Бурштин добре володіє технікою підйому гантелі. Нагадаю, 8 разів вага 90 кілограмів – це рекорд України, встановлений спочатку Вірастюком, а потім повторений Рекшою. Часу не так багато залишається, щоб наблизитися до рекорду. Але шостий раз Бурштин фіксує вагу, і це дуже гарний показник. Молодець Андрій. Ну, а Гнідан йому тут поасистував. Як кажуть, чим зміг, допоміг. Подивимося у повторі. Гнідан одразу відмовився, зафіксував перший підйом Бурштин, допоміг собі руками, а гантеля сьогодні неслухняна. Вона взяла і розвалилася. Зате Гнідан із радістю надав землякові та тренеру свою гантелю. І судді зарахували ці спроби, які Бурштин зробив у межах 60 секунд ліміту часу. Результат дуже й дуже пристойний. 6 підйомів. Ну а зараз Віталій Міхеєв та Олександр Кочергін. Останній на чемпіонаті України ось таку гантелю 90 кілограмів підняв 6 разів. А Міхеєв зумів один раз підняти, але вагу 95 кілограмів. Обоє хлопців роблять успішно першу спробу. До речі, Кочергін підняв 6 разів так само, як Пилип'як, який через ушкодження сьогодні не зумів більше одного разу піднімати гантелю. Тоді у їхній ваговій категорії більше зробив лише Віталій Герасимов – 7 підйомів. Ну а зараз Кочергін уже третій раз фіксує вагу. У гарному темпі працює чернівчанин Міхеєв. Третій раз поки що не вдається, але є 2 підйоми. У Кочергіна уже 4. Залишається ще 20 секунд. Міхеєв зробив 3 підйоми. Є ще час на четвертий. Тим часом Кочергін п'ятий раз фіксує підйом. Нагадаю, у Бурштина 6 вдалих спроб. Це поки що найкращий результат. Міхеєв є четвертий підйом. І що Кочергін? Фіксує таки шостий раз якраз перед закінченням ліміту часу і зрівнявся з Бурштином за кількістю підйомів. Цікава, динамічна боротьба. Вищий темп був у Кочергіна, але й Віталій Міхеєв 4 рази підняв. Також дуже важливий для нього результат і доволі високий. Ну а Кочергін взагалі поки що ділить перше-друге місця із Андрієм Бурштином. Так що Дамбл серйозно скоригує ситуацію у турнірній таблиці.
несподіванки, звичайно, є. Ось бачите, спробував Міхеєв одразу підняти, не вдалося, але головне, що втримав і таки з другої спроби зумів зафіксувати цю вагу, випростати лікоть, вставити його і зробити фіксацію. Ну і ось заключна шоста спроба, дуже важлива для Олександра Кочергіна. Тому що в поєднанні із непоганим результатом у тракпулі вона дасть йому можливість бути на горі турнірної таблиці у загальному залі. Але подивимося, як виступлять ці двоє атлетів – Роман Шмигельський та Руслан Петруня. Шмигельський здивував усіх, показавши 11 метрів і 83 сантиметри у тракпулі. Ну, Руслан Петруня, протягнувши вантажівку 43 сантиметри, як виявилося, на кілька сантиметрів обійшов інших учасників і тому здобув 7 очок. Лише на очко менше, ніж Шмигельський, який протягнув більш як на 11,5 метри далі вантажівку. Ну, але в порівнянні з іншими результатами ось така картина вийшла. По одному разу успішному хлопці зафіксували дамбл у Шмигельського, після того гантеля падає. Так само пішла рука у Петруні. Поки що по одному разу підняли хлопці, які після першої дисципліни посідали перше і друге місця. Не йде. Не вдається зафіксувати, що Шмигельський показує на плече, нібито остаточно не відмовляється, ні, уже розмотує на пульсник і усе. І Петруня так само зупиняється. По одному разу підіймають Петруня і Шмигельський. От якраз можемо із вами подивитися на ці успішні спроби. Ще свіженькі, повні сил. Вдалося все зробити правильно. Випрямити руку, вставити лікоть, зафіксувати. А потім уже було складно. І як не намагалися ані Шмигельський, ані Петруня, більше їм не вдалося вразити суддів своєю фіксацією, тому що її просто таки не було. Ну, принаймні, були вони десь близько біля цієї фіксації, але в результаті більше одного разу її не досягли. Андрій Бурштин та Олександр Кочергін ділять перемогу у цій вправі. Віталій Міхеєв третій. І це означає, що Кочергін вискакує на перше місце, а Шмигельський разом із Міхеєвим ділять друге-третє місця. І у нас гарна нагода познайомитися із поточним лідером змагання. Добрий день. Звати мене Олександр Кочергін, майстер спорту зі стронгмену, віце-чемпіон України в ваговій категорії до 110 кілограмів. До початку своєї кар'єри в стронгмені я займався пауерліфтингом пару років, я майстер спорту з пауерліфтингу. І потім в 2014 році так сталося, що розпочалась в Україні війна, і я пішов на схід. Більше року я провів на сході, я був від спорту трохи далекий, були другі справи. Після завершення своєї участі на війні я вернувся додому і вирішив розпочати свою спортивну кар'єру. І так склалося, що я познайомився з Андрієм Бурштиним і вирішив розпочати свою нову кар'єру в стронгмені. Стронгмен. Я почав займатися в тому році професійно вже стронгменом, і мені сподобався стронгмен тим, що тут різні види вправ, яких можна себе дуже непогано показувати. І з тим, що в мене була сильна база до початку в цьому виді спорту, воно мені далося трошки легше, ніж іншим хлопцям. І коли приїжджаєш на змагання, ти змагаєшся з сильними, з кращими, і ти прогресуєш сам, і цим себе більше стимулюєш на те, щоб далі займатися і показувати кращі результати. Тому займайтеся спортом і будьте сильними. Традиційні екватори змагань розпочинають фермерська прогулянка. Дві валізи по 150 кілограмів в кожній руці треба щонайшвидше пронести на відстань 20 метрів. І хто буде швидший, той і переможе фермерську прогулянку тут, на етапі Кубку України, у Дубно. Іван Шарий та Роман Гнідан, як атлети, які показали аж зовсім невидатні результати у попередній вправі, тепер мають шанс виправитися у прогулянці фермера, але тут дуже серйозне навантаження. 150 кілограмів на кожну руку.
Пішли непогано зі старту. Подивимося, наскільки вистачить. Ось Роман Гнідан, хоч не просто, не так уже й швидко, але рухається по дистанції. Ось значно динамічніше йде Шарі, але зупиняється перед самісінькою фінішною смугою. Ще кілька кроків і таки заносить він валізи. Його результат 20,85 секунди. У Гнідана 23,94 секунди. Доволі непогано, якщо брати до уваги, яку вагу несли хлопці. Олег Пилип'як продовжує виступи. У нього заклеєно брову і також область навколо ока. Після того, як відскочила гантеля, Руслан Петруня. Він в окулярах, у нього, Богу дякувати, все гаразд. Але важливо, що Пилип'як взагалі продовжує, що нічого серйозного не трапилося. Молодий атлет завзятий. Зараз дивимося, хлопці дуже гарно йдуть по дистанції. Просто неймовірно висока швидкість. Подивіться, Пилип'як трохи швидше фінішує. Класний час. 10,35 секунди і 11,32 секунди у Петруні. Ось так підтримує себе. Василь Вірастюк у гарній формі. Міг би і зараз пронести свої улюблені валізи, але з-за його спини виходить нове покоління, і це Роман Шмигельський, його земляк. І з ним одночасно буде Віталій Міхеєв, теж досвідчений атлет, не такий досвідчений, як Василь Вірастюк, трохи молодший його, можна сказати, такий богатирський молодший брат. Неодноразово Міхеєва плутали із Вірастюком, тому що схожі риси. Але зараз хлопці несуть по дистанції валізи. Переключаємося на цей. Шмигельський дуже-дуже добре йде по дистанції, щоправда, зупинився. Ну, а Міхеєв, на жаль, одразу після старту. Шмигельський одразу підхопив валізи, знову зупиняється. Буквально перед самісінькою фінішною смугою. Кілька кроків, ну, ти подивися. Вже треба було дотерпіти трохи. Ну, і ось зараз 24,50 секунди результат Шмигельського. Що Міхеєв? Міхеєв, звичайно, дуже не любить валізи, є у нього така слабина, на відміну від свого старшого брата, який отримав прізвисько «Формула-1» за блискавичне перенесення валіз. У Віталія Міхеєва, на жаль, це ахіллесова п'ята, і тому Віталій намагається максимально використати відведений час, але сьогодні не той день. Зупиняє боротьбу Міхеєв у цій вправі. Ну, а тепер Андрій Бурштин і Олександр Кочергін. Дует із чернівців, який так вразив нас усіх у дамблі. Обоє атлетів по 6 разів зафіксували вагу. Олександра Кочергіна цей результат дуже надихає. Він поточний лідер нашого турніру. Ну, і тепер подивимося, як пройдуть прогулянку хлопці. Бурштин зупиняється. Кочергін йде, тримається, але також зупиняється. Однак пройшов відчутно далі за свого наставника, яким можемо сміливо називати Бурштина для Кочергіна. Ми зараз подивимося. Кочергін ще кілька кроків. Зупиняється так само, як і Шмигельський перед самісінькою фінішною смугою. Не вистачає сили хвату, але врешті фінішує, а от Бурштину це не вдається. Олег Пилип'як виграє прогулянку фермера і підіймається на п'яту позицію. А у лідери несподівано вискакує Петруня, який у цій вправі посів другу позицію. Друге місце у загальному заліку у Шмигельського, на третє опускається Кочергін. Відзначимо також гарний час Івана Шарея, який у цій вправі посів третє місце. А отже, сюрпризи у нас ще будуть. А ми тим часом послухаємо президента Федерації стронгмену України, дворазового чемпіона світу, видатного теоретика і практика стронгмену Сергія Конюшка. Вітаю, мене звати Сергій Конюшок. Я чемпіон та рекордсмен світу зі стронгмену у ваговій категорії до 110 кілограмів. Заразом я є президентом Федерації стронгмену України. Ви знаєте, я спортсмен до мозку кісток. Коли я був практикуючий, виступаючий спортсмен, я захоплювався цим видом спорту – стронгменом. І для мене це була визначна подія з мого життя. Я марив змаганнями, я йшов до своєї мети. З часом мої інтереси трохи ледь змінились. Тепер я бачу себе як організатор. Я бачу себе як функціонер, який плекає надію на розвиток цього виду спорту. Але все навколо крутиться навколо стронгмену і богатирства. Для мене стронгмен – це
спосіб життя. Звичайно, це не все моє життя. В житті кожної людини має бути різні фарби, різби, різні грані, які людина вбирає в себе і завдяки цим граням гартується її особистість. Але певним чином більший відсоток свого вільного часу і робочого часу я присвячую нашій федерації. І найголовніше, що наша спільна плідна праця дає свої результати. Ми винесли наш вид спорту в Україні на новий якісний рівень. І ми не зупиняємось. Чудовий емоційний стан сьогодні на дні міста Дубно. І четвертою передзаключною вправою у нас є суперйок. Це коромисло вагою 380 кілограмів, яке атлет бере на плечі і несе якомога швидше на відстань 20 метрів. Тож подивимось, наскільки сильні, приткі та швидкі наші богатирі. Андрій Бурштин і Віталій Міхеєв знову поруч, пліч-опліч будуть стартувати, оскільки хлопці, на жаль, не найкращим чином пройшли свою неулюблену прогулянку фермера, але от суперйок вони доволі нормально проходять. І зараз, якщо все буде гаразд, то цілком є можливість у цих хлопців показати високі результати. Міхеєв і Бурштин, дивимося за ними. Подивіться, Бурштин одразу просто таки поринув у боротьбу, набираючи швидкості, але Міхеєв підтягується. Щоправда, Бурштин тримає перед. Бурштин фінішує, і Міхеєв за ним. Бурштин традиційно для себе дуркує після фінішу. Міхеєв не такий жвавий, але в обох із них гарний результат. 13,59 у Бурштина, 16,19 у Міхеєва. Олександр Кочергін. Історію цього атлета ми щойно чули. Встиг він повоювати і в АТО, і повернувся до спорту. І Роман Шмигельський. Роман Шмигельський, який зараз на другій позиції у загальному заліку. Кочергін на третій позиції. Хлопців розділяють лише півбала, тому дуже важливо для кожного із них, як вони пройдуть із коромислом. Але бачите, що це не є їхнім козиром за швидкістю. Порівняйте, як ішли Міхеєв і Бурштин, але от потрохи набирає Шмигельський. Тут головне тримати швидкість. Ну і знову те ж саме, що й у прогулянці фермера. Зупиняємося перед фінішною смугою. Такого не має бути. Фініш. 24,82 секунди. А що Кочергін? Кочергін повільно, але впевнено 30,29 секунди. Ну, звичайно, неконкурентний результат із лідерами, скажімо відверто. Буде важко втриматися у трійці. Роман Гнідан та Іван Шарий. Наступна двійка учасників. Шарий дуже добре пройшов прогулянку фермера. 20,85 секунди. Поступився він лише Олегу Пилип'яку та Руслану Петруні. Звичайно, обом цим хлопцям він поступився близько 10 секунд. Це серйозна дистанція, часова. Але як для себе пройшов дуже і дуже непогано. І при відсутності інших високих результатів посів третє місце. Ну і зараз одночасно з Гніданом фактично ніздря в ніздрю йдуть хлопці по дистанції. Гнідан намагається обійти свого опонента. Ну подивіться, трішечки буквально на ніс попереду Шарий. Все вирішать останні метри. Іван Шарий таки вириває перемогу і дуже радіє із цього. 27,78 секунди. Трохи довше пройшов Гнідан. 28,59 секунди. Обоє хлопців задоволені із того, що пройшли без зупинки. Олег Пилип'як зірвав пластир із брови. І ось так із викликом поглядає на поточного лідера Руслана Петруню. Так, Петруня зараз на першій позиції після трьох вправ. Пилип'як знає, що він робить. Він добре бігає із Йоком. І це його шанс знову підтягнутися у турнірній таблиці до лідера. Але Петруня також непогано ходить із Йоком. Подивіться, Пилип'як, на жаль, зупиняється. Можливо, дається в знаки все ж таки удар гантелі. Які швидкі ноги у Пилип'яка. І це при навантаженні 380 кілограмів. 12,41 секунди його результат. Молодець, браво. І Петруня 20,03 секунди.
У Пилип'яка однозначно найкращий результат. Четвертий результат у цій вправі у Петруні, однак поки що Петруня збереже своє лідерське становище. Олег Пилип'як, виграючи цю вправу, виходить на другу позицію у загальному заліку, програючи 1.5 бали Руслану Петруні. Третє-четверте місця ділять два атлети – це Віталій Міхеєв та Роман Шмигельський. І лише на півбала від них відстає Андрій Бурштин. Фінальна розв'язка дасть нам можливість зрозуміти, хто із них вартий більшого, а хто змушений поступитися. Отож, зараз вирішальна вправа, вирішальна битва, і усе буде зрозуміло. Вага Форду Фокус близько 800 кілограмів. Наші спортсмени будуть піднімати задню частину цієї автівки на такій приладі, як платформа. Вага, яка припадатиме на руки спортсмена, становитиме 320 кілограмів. І хто зробить найбільшу кількість станових тяг за одну хвилину, переможе нашу заключну вправу Car Deadlift. Роман Гнідан розпочинає виконання поперечної тяги, car deadlift, як уже сказав Сергій Конюшок. Є 60 секунд ліміт часу на виконання цієї дисципліни, і Роман Гнідан почав працювати. Інколи у тязі, навіть якщо тягнуть автомобіль, використовується важкоатлетичний гриф. Тут у нас поперечна тяга, тут відрізняється робота, але все одно це тяга. Дуже динамічно працює Роман Гнідан, підіймаючи раз за разом вагу 320 кілограмів. Уже 8 підйомів у нього. Звичайно, що динаміка дає можливість підняти більшу кількість разів. Важко використати усю хвилину. Мало хто підіймає вагу, виконуючи тягу усі 60 секунд. Ну, ось зараз ви бачите, вже є зупинка. 10-й раз витягнув Роман Гнідан. За той час, що залишається, можна спробувати зробити ще одну тягу. І це Роман Гнідан зараз успішно робить. Молодець. 11 тяг у нього. Дуже непоганий результат. Подивимося, як виступлять його конкуренти, але принаймні на цьому турнірі у прогулянці фермера у нього був 4-й результат. І ось зараз є непогані шанси посісти місце у цій дисципліні на горі турнірної таблиці. Іван Шарий, так само, як і Роман Гнідан, у нього найкращий виступ у прогулянці фермера. Іван взагалі там увійшов до трійки найкращих, але відсутність високих результатів в інших дисциплінах не дозволяє йому сподіватися не те, що на призи, а навіть на потрапляння до шістки найкращих. І от Іван, щоправда, молодець, намагається весь час здобувати якісь свої найкращі показники в окремих дисциплінах – це дуже важливо. Він молодий стронгмен. Ну, і зараз так подивився, усміхається. Два рази зробив тягу і зрозумів, що більше не піде. Ну, принаймні, тверезо оцінив свої сили. Олександр Кочергін. Був момент, він претендував на перше місце, ідучи на чолі турнірного заліку після двох вправ, але потім були прогулянка фермера і супер-йок, і це аж ніяк не козирі Олександра Кочергіна, принаймні поки що. У прогулянці фермера він посів третє місце знизу, у супер-йоку взагалі посів останню позицію і таким чином відкотився вниз. І ось зараз із шостої позиції виконує заключну вправу, ну поки що гарно підіймає, 8 підйомів. У Романа Гнідана, нагадую, 11. Роман поки що лідер у цій вправі, але Кочергін продовжує працювати, він пауерліфтер. І хоч тут поперечна тяга, все одно робота йому знайома. І подивіться, він уже перевершує результат Гнідана. Час ще є, і Кочергін працює. 13 підйомів уже у нього. Звичайно, що сили не безмежні, але намагається 14-й раз витягнути і робить це атлет із Чернівців. Ну і більше, очевидно, часу не вистачить. 14 тяг робить Олександр Кочергін. Поки що це найкращий результат, і це, в принципі, може дати йому можливість на позицію 2 піднятися догори. І в Андрія Бурштина також був певний зрив, якщо згадати прогулянку фермера, де він посів
останнє місце. Однак у суперйоку, на відміну від того ж Кочергіна, Андрій посів другу позицію і знову повернувся у боротьбу за призи. Зараз у нього 19,5 балів у загальному заліку, п'ята позиція. Але лише на півбала менше від Міхеєва та Шмигельського, які ділять третє-четверте місця. Чотири рази підіймає вагу Бурштин. Видно, що йому дається це дуже непросто, але на максимумі Андрій таки витягує ці чотири спроби. Вага 320 кілограмів, нагадую. Завдання надекстремальне. І Андрій розуміє, що більше не може підняти. Його чотири підйоми також дають сподівання на краще. Роман Шмигельський. Третє-четверте місця у загальному заліку ділить Роман із Віталієм Міхеєвим. Непогано виступав Шмигельський. Спочатку всіх здивував у трак-пулі. Щоправда, у дамблі зумів зробити один підйом, але це було важливо на фоні хлопців, які жодного разу не змогли підняти. У прогулянці фермера та суперйоку він посідав п'яті місця. Ну і ось зараз претендує на бронзу. Але для того, щоб отримати її, треба підняти, ну, хоча б чотири рази, як це зробив Андрій Бурштин, який може зіштовхнути Шмигельського з цієї позиції. На жаль, не виходить жодного разу. Віталій Міхеєв, він зараз, як уже йшлося, ділить третє-четверте місця із Шмигельським. Міхеєв дуже любить підіймати вагу, це його козир. І він знає, що якщо гарно виконає цю вправу, то цілком може поборотися навіть за найвищу сходинку. Він поступається Пилип'яку у загальному заліку 1,5 балами. Пилип'як буде виступати після нього, він також непогано виконує тягу. Але хто зна, як усе піде. Поки що Віталій працює на максимум, дивиться у бік, 10 разів у нього є. Це не найкращий результат, звичайно. 14 в Олександра Кочергіна. Дається в знаки спека і те, що вже багато сил потрачено. Ви бачите, робить паузи, відпочиваючи Віталій Міхеєв. 14 разів є і що 15-й витягує і задоволений. Він випереджає Олександра Кочергіна на один підйом. І це дає йому гарні шанси. Медаль у нього точно є. Питання яка? Попереду ще виступають Олег Пилип'як і Руслан Петруня. Ну а Віталій Міхеєв закінчив змагання і він дуже задоволений з цього. Олег Пилип'як. Ви не забули, як він підіймав гантель у другій вправі, коли вона відскочила від шини і влучила йому просто в око? Це не дозволило йому підняти дамбл більше одного разу, хоча він претендував підйомів на 6 так точно. Він провалив, до речі, трак-пул, але потім у прогулянці фермера та суперйоку показав високі результати, що дозволило йому повернутися у гру. І зараз він претендує навіть на найвищу позицію. Все залежить від того, як він зможе виконати цю вправу. Якщо зважити на те, що Руслан Петруня не особливий домкрат, то цілком ймовірно, що Пилип'як може стати переможцем цього етапу Кубка України. Подивимося, він працює дуже наполегливо. Зважаючи на те, яку травму він отримав і що у нього заклеєна брова, ця історія може стати просто таки голівудською із хеппі-ендом. 15 разів у Пилип'яка, так само як у Міхеєва. Залишається ще 10 секунд і Пилип'як витягує 16-й раз. Браво! Це справді вражаюче. Після стількох травм цей хлопець демонструє дуже високий результат. Ну і ось момент істини. Руслан Петруня, який є лідером перед цією вправою. Що він зможе показати у цій дисципліні, яка є відверто його неулюбленою? Він зараз пнеться з усіх сил, він намагається вичавити з себе цю тягу, але це не виходить. На жаль, нуль. Ну що, добіг кінця наш черговий етап Кубку України тут у Дубно. Сьогодні дійсно було дуже спекотно. Я не знаю, як витримали наші глядачі, в першу чергу велика шана їм. Василь, а що тобі сьогодні найбільше запам'яталось? Я б хотів відмітити сьогодні настрій і
взагалі боротьбу, а особливо яку показав Олег Пилип'як, тому що отримавши травму під час другої вправи, він все рівно не знявся. Хоча, ти знаєш, ми, судді, майже були готові прийняти рішення, щоб не допустити його далі, але він нас вмовив на те, щоб продовжити боротьбу і боровся до кінця, до фінальної вправи. Це правда. Я, в свою чергу, можу виділити просто такий натиск гарної фізичної форми у Руслана Петруні. Він був лідером, поточним лідером після чотирьох вправ, і він крокує своєю невпинною ходою до перемоги від змагання до змагання, тож йому також окремі оплески. Але в нас лишається зовсім небагато часу для того, щоб дізнатись справжнього переможця. Перемагає Олег Пилип'як. Він здобуває перемогу у тязі автівки і таким чином у загальному заліку на 2,5 бали випереджає Віталія Міхеєва. Міхеєв у свою чергу також підіймається з третьої позиції на другу. Ну а замикає трійку призерів Андрій Бурштин. Він справді молодець, він зумів піднятися на цю бронзову сходинку після поточних невдач, які були у нього за ходом змагання. Ну а Руслан Петруня, на жаль, опускається лише на четверте місце. Йому треба ліквідовувати свої вади для того, щоб була вища стабільність. Солодка мить нагородження. На третю сходинку п'єдесталу пошани підіймається Андрій Бурштин. Ветеран показав, як треба боротися за п'єдестал, показуючи волю. У нього були невдачі, зокрема провалився у прогулянці фермера, але чудово виступив у дамблі, де поділив перше-друге місця, в супер-йоку. І в тязі автівки показав необхідний результат. І так само Віталій Міхеєв, виступаючи у тязі, зумів довершити свій виступ. У нього був провал у прогулянці фермера. В інших дисциплінах Віталій виступав рівно і цілком заслужено стає віце-чемпіоном турніра у Дубному. В окремих дисциплінах у нього одне друге місце і два третіх. І ось потиск рук наших легендарних ветеранів. Ну а тепер перше місце. Олег Пилип'як, звичайно, він всіх нас вразив після травми, яку отримав у дамблі. Потім виграв три вправи поспіль і здійснив неймовірний камбек. Просто браво, молодець! У цьому виді спорту є місце для таких історій. Будьте зі Стронгмен-шоу богатирі і будьте сильними!